У спогадах сучасників він постає як ідеал справжнього офіцера, скромний герой, який завжди беззаперечно приймав виклики долі, відправляючись на зустріч неймовірним випробуванням буремних подій початку ХХ століття. Яків Гандзюк. Слава Україні! Уродженець Подільської губернії, випускник Одеського юнкерського училища. Перше бойове хрещення на полях ганебно програної Росії війни з Японією. По її завершенні на його мундирі бойові ордени Анни, Станіслава і Георгія. Нагороджений, зокрема, цитую, за видатну відвагу та розпорядливість, виявлені під час прориву крізь стан ворога. За цими словами, атака, в якій Яків Гандзюк, тримаючи в руках прапор свого полку, особисто провів солдатів через ворожий вогонь. Перша світова стала новим випробуванням та новою, сповненою відчайдушним героїзмом сторінкою в його історії. 9 поранень та контузій. Золота георгіївська зброя за хоробрість – це за блискуче проведення операції в жовтні 14-го. Орден Святого Станіслава, ордени Володимира, а ще військова медаль Французької Республіки, присвоєна Гандзюку за дорученням президента Франції Раймона Пуанкаре. 1917-го він отримує генеральські погоди, згодом стає командиром дивізії, яка, власне, розпочала процес українізації колишніх частин російської імператорської армії. Перша українська дивізія увійшла до складу першого українського корпусу під командуванням генерал-лейтенанта майбутнього гетьмана української держави Павла Скоропадського. Після його відставки саме Яків Гандзюк став новим командиром цієї частини, що спромоглася дати гідну відсіч більшовицькій навалі, яка насувалася на українську столицю з півдня. Зраджений політичним та військовим керівництвом Соціалістичної Української Народної Республіки, генерал Гандзюк разом із офіцерами свого штабу потрапив у полон до більшовицьких окупантів. Їх вартажок Муравйов особисто запропонував Гандзюкові зрадити народ та перейти на бік червоних. Перший в бою він і на розстріл вийшов першим. Яків Гандзюк. Слава Україні!